фараони, які вони, на кого були схожі, та чи могли предки українців бути володарями древнього Єгипту? Воїни за селецями та тризуб на гробницях фараонів. Нові провокації та несподівані відкриття у нашій програмі. Вам цікаво знати, чому зображення фараонів білявок є у великій кількості на єгипетських гробницях? Вам цікаво, чому український тризуб зустрічається на гробницях єгипетських фараонів? Це програма «Цивілізація інкогніта». Дивіться далі. Предки українців – родоначальники найбільших цивілізацій світу. Така версія професора Валерія Бебека. Склалася вона після знайомства науковця з книгою американського дослідника Артура Кемпа «Марш титанів». У цій праці докладно описано, як перші арії вийшли 7 тисяч років тому саме з території України і розійшлися по світу. Цього разу Валерій Бебек намагатиметься довести, що предки українців дійшли до Єгипту і утворили навіть перші династії фараонів. Сучасна назва Єгипту походить від грецького слова «Айгюптус». Саме так називався старовинний храм Хет-Каптах, який побудував фараон Менес. Він об'єднав верхній і нижній Єгипет. Він запровадив літочислення і сонячний календар. Неймовірно, але у назві головного єгипетського храму Хет-Капта Валерію Бебеку вчувається українська «Хата Птаха». Наприклад, звучить у деяких дослідженнях «Хутка Птах», «Хі Куптах». Тобто співзвучність, знову ж таки, проблематична, бо вона пов'язана з відсутністю голосних букв у давній єгипетській мові. Тому те, що ми називаємо, це те, що нам хочеться. У відповідь на заперечення науковців Валерій Бебек пропонує уважно роздивитися зображення на єгипетських саркофагах. Звернімо увагу, це важливо, що при похованні давні єгиптяни на верхній частині саркофагу відтворювали точний портрет померлого. Цьому зображенню завжди старались придати портретне сходство з чоловіком. Тому що єгиптяни вірили в загробний мир, що душа, коли чоловік умирає, його душа покидає, а потім знову к нему где-то там в загробному мірі возвращається. Ну, щоб вона не перепутала, кому вернуться, завжди на верхній кришці гроба зображення лиця умершого чоловіка. Валерій Бебек прискіпливо вивчав ці портрети і зробив висновок – єгипетські цариці зображувались білявками з голубими очима. А то, що єгиптянки зображались європейськими жінками, достатньо подивитися на зображення Нефертіті. Вполне прилична дівчинка європейського складу. Нинішні єгиптяни – це теж прийшли народ. Ніякого відношення к тим древнім єгиптянам вони не мають. Цікаво, яким же чином у Єгипті могли з'явитися світлі люди нордичного типу. Валерій Бебек звертається до Біблії, де йдеться, що так звані народи моря, які в другому тисячолітті тримали в напрузі Північну Африку та Східні країни. Серед них дослідники виокремлюють дорійців, криттян та лелегів. Останніх лелегів Валерій Бебек вважає спорідненими зі скіфами, а отже відносить їх до предків українців. І на його думку, саме лелеги дісталися Єгипту і стали його володарями. І додає, що тотемом лелегів була лелека, яку так шанують в Україні. Зображення цього птаха лелеги розміщували навіть на бойових кораблях. Свідчень письмових, тобто історичних, про культ птаха лелеки у лелеїв я не зустрічав. Ну, птах цей поширений не тільки на території України. Ви сказали, що він тільки на території України, то якісь аналогії можна було проводити. Але цей птах достатньо поширений. За версією Валерія Бебека, перша хвиля нашестя на єгипетські землі з боку наших предків відбулася у 3-му, а друга – у 2-му тисячолітті до нашої ери. Мовляв, наші пращури навідувались до Єгипту, аби встановити там свою владу. Звідси, мовляв, і європейські обличчя фараонів. Шляху того, що прийшло якесь населення з півночі в Єгипет, немає. Це місцеве населення, яке сформувалося у держави наприкінці 4 тисячоліття. Вони були європеоїдами, але не індоєвропейці. Вони належали до афразійських народів, афразійської групи. Звідки ж тоді на давньоєгипетських артефактах взявся український тризуб? І чи український він взагалі? Богом-покровителем Єгипту, і, вірніше, навіть не Єгипту, а держави і влади фараона був бог Гор. Або Хор в різних традиціях називається. Бог Гор – це сокіл. Символом бога Гора є сокіл. А сокіл, падаючи на землю за здобичу, він нагадує нам тризуб. Тут пов'язати з українцями неможливо. Сокіл Гор згадується в Єгипті в 4 тисячолітті, а на території України ще не було ні Київської Русі, ні Тризуба. Валерій Бебек придивився до копського символа життя Анх, зображеного на стіні храму у Італії,
Він вважає, що він схожий на символ анг-сабатинівської локальної культури у скіфів-трипільців. Але український символ, наголошує професор, старший за копський, на 2000 років. У нас ніяких даних нет про те, що копти, народ, який обитав на території Древнього Єгипту і жив там дуже давно, має якусь зв'язку з Україною. Валерій Бебек продовжує шукати зв'язок скіфів з давніми єгиптянами. Він цитує навіть Помпея Трога, який у першому столітті до нашої ери писав, що скіфське плем'я завжди вважалося найдавнішим, хоча між скіфами і єгиптянами довго тривала суперечка про давність походження. Як свідчить авторитетний німецький археолог Церен, в останню путь єгипетських фараонів проводжали на санях. І в цей же час в стародавньому Єгипті починає домінувати архітектурний стиль, пов'язаний з імітацією в камені дерев'яних і шатрових конструкцій, характерних для явної археологічної культури скіфів-саків. Саками, як відомо, називали представників скіфського племені. Цікаво, що в Криму теж є місто Саки, а на Чернігівщині місто Мена, що співпадає з іменем єгипетського фараона. І всі ці назви не випадкові, переконаний Валерій Бебек. Пов'язування Міни, наприклад, до певних топонімів на території України, я сам з Чернігівщини, із Менського району, абсурдність, тому що ім'я Міни, воно пишеться, якщо взяти латинську транскрипцію, пишеться двома всього буквами М і Н, а голосні ми можемо вставляти будь-які. На думку професора Бебека, друга хвиля скіфіварів з'являється в Єгипті у другому тисячолітті до нашої ери у вигляді правлячих династій гіксусів. Підтвердження цьому Валерій Бебек шукає на єгипетських пірамідах. Зокрема, на гробниці фараона Хорем-Хеба, яка датується другим тисячоліттям до нашої ери. Портрети воїнів тут нагадують йому своїми рисами обличчя так званих трипільців – київських дружинників, князя Святослава та навіть українських козаків з оселедцями. Загалом етнонім гіксуси сучасні єгиптологи перекладають як володарі чужеземних країн. З яких таких чужеземних країн прийшли у другому тисячолітті до нашої ери тодішні фараони Єгипту? Я думаю, найкраще про це скажуть імена фараонів киянської династії. Киян, Шишак, Любарн, Гуза, Міна, Укрмір. Це була програма «Цивілізація інкогніта» і я, Валерій Бебек. Побачимося на Тонісі. Чи є зв'язок між коптами та предками українців скіфами? Які ще несподіванки приховує в собі історія? На вас чекають нові провокації та сенсаційні відкриття. Шукаємо істину разом з нами у програмі «Цивілізація інкогніта». We'll be right back.